Державним підприємством Конструкторське бюро південне імені Михайла Кузьмича Янгеля укладено контракт на пускові послуги з нідерландською компанією IC Launch Щодо запуску українського космічного апарата Січ 2.1 Січ 230, український супутник дистанційного зондування землі Січ-2.1 планується запустити в рамках кластерної місії компанії SpaceX. На борту ракети носія Falcon 9 у грудні 2021 року контрактом передбачено надання повного комплексу послуг з інтеграції космічного апарата Січ-2.1 з ракетою носієм Falcon 9, включаючи надання необхідної матеріальної частини, управління місією та запуск.